доброго ранку усім, хто нас дивиться. Змінивши моїх колег, я Володимир Голубничий, вітаю вас. Продовжується «Ранок на Алтаві», і я із задоволенням вітаю нашого сьогоднішнього гостя. Це народний артист України Герман Юрченко. Герман Юрченко, доброго ранку. Доброго ранку. Як настрій? Раненько ви встаєте. То така робота, але хто рано встає, тому Бог дає. Ну так, я от где-то зараз зрозумів, що не вистачає, ви знаєте, 24 часов в сутки. Я вспоминаю Мюнхгаузена, который нашел один день для народа. Вот как бы так сделать, чтобы не 24, а больше было часов в сутки? Тогда бы, может быть, немножко больше успевал. У вас якийсь рецепт є для того, щоб прошу? Да вот еще, рецепт и рецепт молодости еще. Но пока что, говорят, только работают над этим. Я думаю, що ваша робота, вона завжди спонукає до того, щоб відчувати себе молодим, як душою, так і тілом. От це я внушаю своїм студентам молодим, що не потеряйте чувство молодості, тому що коли ви молоді, от тоді ви живете і продовжуєте жити. Ну, а якщо, не дай Боже, щось трапилося, тоді треба до чого звертатися? До найціннішого, що в нас є? Ні, тільки до творчості. Тільки до творчості? Тільки. Тоді я ще одне запитання поставлю. От нещодавно у нас була програма про іпотерапію, де лікують там конями, розумієте, про що я думаю? Да. Герман Юрійович, у мене запитання до вас як до професіонала. Чому професійно не лікують музикою? Так это только у нас. Вы знаете, вот в Америке 10 колледжей специально выпускают врачей, которые работают с музыкальной терапией. В Стокгольме, например, сейчас есть такое новшество, как скорая помощь с помощью музыки. Человек, который плохо чувствует, находится в депрессии, он звонит по телефону, ну, например, в театр, допустим, какую-то концертную организацию, и, как мы кажем, замовляя артистов. Артист приезжает, создает настроение, по его предложению какую-то, может быть, арию споет или сыграет, так, и у него проходят все болезни. Вот такая скорая помощь. Но мы до этого не дошли. У нас такое есть мнение, что мы все больше и больше упрощаем жизнь. Поэтому наша музыка, особенно классическая, она все дальше, как Золушка, бродит. А вот моя задача, чтобы ее приблизить к людям. Я, мабуть, відстав від життя, давно не був у Стокгольмі. Тільки побувайте в Стокгольмі з хорошим настроєнням, здоров'ям, щоб не визвати скорую допомогу. Договорились? Звичайно. Дякуємо. Ну, але маючи нагоду сьогодні з вами поспілкуватися, маючи нагоду поспілкуватися з нашими телеглядачами, які дивляться зараз нашу програму, а я думаю, це серйозна аудиторія, я думаю, що ви зараз можете виступити в ролі такого... А ви говорите серйозна аудиторія, тому що серйозна аудиторія раніше встає. Да? Я маю потому на увазі... что несерьезная, она еще отдыхает, ні, да, спит. Ні, правильно? В якому разі, ні. Я не ділю на по віковим категоріям. Я маю на увазі серйозно, це широко, це величезно. Ну, не обязательно по возрасту, это по своим убеждениям. Звичайно. Потому что кто-то ложится в 2-3 часа ночи, мы знаем, после чего, и, конечно, не просыпается в 11-12 дня. Я же много этих людей знаю. А вот где-то не по возрасту, кто раньше встает, тому Бог дає більше. Ну, це навіть біоенергетики довели вже давним-давно. Герман Юрійович, я вам пропоную зараз виступити у ролі такого от лікаря, тому що коли ви з'являєтеся, ви лікуєте і мистецтвом, музикою, своєю появою. І зараз трішки так похолодало на вулиці, тож давайте зігріємо людей теплом душою і серцем, і музикою, і мистецтвом. Ну, з удовольствием, тому що у мене вже завтра я грію людей, повний зал буде в листопаді, де я грію з допомогою тех талантов, которые завтра будут выступать утром на фестивале, но я уже как раз пригласил тех, которые являются сливками таланта. И вот завтра в листопаде фешенебельный, я считаю, будет концерт, где соединится музыка и танец. Это будет появление на сцене листопада от маленького юного таланта до маститого мастера искусств, как, например, Остап Шутко. Вообще, очень, знаете, вот у меня выработалась такая тенденция следить за талантами, за их развитием. Вот если каждый человек будет больше общаться с талантом, значит, он будет, как мы уже говорили, он будет более молодеть.
И вот я вот хочу сказать, что будет выступать Остап Шутко, ну, это известный скрипач, приедет с двумя своими сыновьями. Один выступит в роли скрипача, другой в роли пианиста. И вот я говорил, он сейчас в Мариуполе, я говорю: Остап, вот вы приедете. Я так подумал, сначала выступят ваши дети, потом вы. Он говорит: Герман Юрьевич, нет, после моего сына мне нечего делать. Я говорю: это блестяще. Почему? Потому что если ребенок уже превзошел своего отца, и он это говорит мне, это значит его победа. А вот этого Назара, который вот так вот будет выступать, я знаю тогда, когда Остап Шутко, когда еще был директором филармонии, привозил Вранца. Он только что родился, и он его привез на свой концерт. Я говорю: а что ж ты делаешь? Почему ты его не оставил? А потому что жена на гастроли, я к вам приехал. Куда я его оставлю? Он уже будет слушать вот музыку. Вот это вот, вот так вот наблюдаешь все время за вот развитием и за жизнью этих маленьких талантов. И вот завтра они будут выступать, они и другие, я их знаю еще очень юных, а теперь они в ранге уже таких маститых мастеров искусств, будут завтра дарить красоту, дарить радость. И тем самым мы говорим, это и есть музыкальная терапия, это будет работа души, тот, кто будет в залі, ну і питання мозга. Звичайно. Так що все в порядку буде. Тому що це справжня музика, справжнє мистецтво. Ну, те, що, ну, можливо, його не можна вживати, так би мовити, щодня в такому об'ємі, а можливо, так ні. Треба? Ні. От я вспоминаю Гайдена, который його висказання, ну, я не вспоминаю, я ж в то время ще не жив, а все може бути, да. А от он просипався і кожне утро молився, щоб йому день не убавил чувство прекрасного. Вот если человек так встает утречком, я, кстати, вот с Дорошем мы будем говорить ему, я ему задавал вопрос, я говорю: Владимир Николаевич, вот с каким вы настроением встаете? Он говорит: я встаю с настроением что-то сделать интересное в жизни. Вот так вот должен жить человек. Значит, вот это чувство прекрасное ни в коем случае оставлять. Давайте завтра, только сегодня и только с утра. И тогда будет жизнь молодая. Ну, я мав на увазі не переносити на завтра, а так чекати цієї зустрічі, щоб це було більш так. Да. Поэтому есть, знаете, привычка ходить на концерты, а есть не привычка не ходить на концерты. Вот эту привычку ходить на концерты, привычку слушать музыку, это есть европейский подход, куда мы стремимся. Это то чувство, которое мы уже потеряли, аристократизм. Я би, ну, так сказав. І не знаю, погодитися ви зі мною чи ні, але от в мене таке враження, що, на щастя, у нас от таких концертів стає більше. Там, де справжня музика, де жива музика, де живі інструменти, де люди спілкуються. Ну, жива музика – це таке діло. Зараз же на кожній афіші пишуть «жива музика», навіть на симфонічному концерті «жива музика», як будто симфонічний оркестр грає по фонограму. А от коли приїжджають відомі виконавці, а я-то це слышу, он 2-3 рази підготовочка така идет, что он будто бы живым, так поет, вставочки и так далее. Это сегодня такая импровизация звуковая. А половина концерта, если не больше, все равно под фонограммку. И он отдыхает, он открывает ротик, никто не замечает, и будь здоров. Вот, кстати, вот концерт, который мы ждем нашего друга Владимира Николаевича, которого вы тоже прекрасно знаете и общаетесь, вот там ни одной ноты не будет под фонограмму. Там все будет вылизано так, щоб це буде по-настоящему живий звук. Цей концерт, який відбудеться в Полтаві 2-го. Да, ми його чекаємо. Це буде щось необычайне. 29-го числа я їду на генеральну репетицію в Лубни, і він приглашає. Ну, я вхожу в цю режисерську організаційну групу, і от все, що буде в цьому концерті, ми ще проаналізуємо в Лубнах 29 ноября на цій генеральній репетиції. Це світ, це оформлення, це каждый номер переходит в другой, то это нанизывание на вот главную идею, подчеркнуть, что мы живем в жизни благодаря любви, любви ко всему, что нас окружает. И вот недаром его вот этот замечательный, опять-таки, очень красиво сделанный диск, вот отвечает названию «Миссия – любовь». И вот все, что здесь будет заложено в этом диске, вот будет звучать на этой
сцене. И таким образом мы получим заряд ощущения любви с помощью Дороша и его гениальных музыкантов. Справа в тому, що я не один раз був на концертах і все це було, бачив на власні очі, що музика вся жива. Музиканти наскільки і на репетиціях ми були, на багатьох, і все це бачили. І 4 роки музикант йшов до цього, готувався. Хто у нас ще готується 4 роки? Ніхто. От в чому його унікальність. От чому його сприймають як бізнесмена. А деньги є, ну, так у многих є деньги, тільки вони вкладають в другое. А він в искусство. Він взяв таких музикантів, вони так займаються, що, да, це можна позавидувати. Вот этому в хорошому плані упрямству, достиження цілей, який йде к тому, що він поставив в своїй житті. Вот это здорово. Ви знаєте, я також знаю цих музикантів особисто, і я ще пам'ятаю 4... Ну, вони ж наші полтавці, як же можна? Так. І пам'ятаю ще, як 4 роки тому, як все це починалося, цей проєкт, то навіть багато, ну, Володимир Миколаївич ще тоді говорив, що це надовго, серйозно, але ще тоді, от спілкуючись з ними, дехто вважав, що це так, не серйозно, що це не надовго, а потім, коли вони пересвідчилися, що це дійсно проєкт. Ну, в своє время я теж думав, що 26 років тому назад, коли ми познайомились, і він вже говорив, що Герман Юрьевич, я, наверное, все же возьму на вооружение работу над своим голосом. Я говорю, так мягко говоря, ну, Владимир Николаевич, ну, может быть, да, но все равно это же будет ограничиться узким кругом. Я тогда не верил. Но потом, по прошествии лет, после того, как он занимался с вокалистами, в частности, с известным артистом и сторожем, помните, который я привозил? Ну вот я их познакомил, и они занимались над вокалом. А сейчас он до сегодняшнего дня занимается с педагогом, который приезжает из Киева. Вы можете представить? До сегодняшнего дня он занимается. И на моих глазах этот человек рос в смысле достижения планки. И это еще не все. У него, будьте здоровы, еще те идеи есть, те проекты есть, которые, я уверен, он достигнет. Цей концерт відбудеться 2 грудня, да, в листопаді. Да. І я знаю, що ще один концерт ви готуєте також, ще одного, да, нашого друга, відомого. Да. Да, нашого друга, да? Так. Ну, його знають в Полтаві, за межами Полтави. Так, да, як «Возвращение блудного сина». Він уехав в своє время в Росію, так? Поработав там, но решил все же... Истинно дороже. Он вернулся в Украину, в родные пенаты, и вот сейчас делает юбилейный концерт. Назвите, я помогаю. Да, это будет в театре Гоголя 4 декабря. Ну и как мы всегда, от фокусника, он же фокусник. Микола Беденко. Известный Микола Беденко, да. И от каждого фокусника мы ждем чуда. И вот это чудо будет на сцене. С помощью его, с помощью специальной программы, над которой я работаю, и с помощью тех гостей, которые приедут с разных регионов, для того, чтобы поддержать это волшебство. Вот это будет удивительно красивый, опять-таки, чистый, без лжи, без всякого фонограммы. Вот это будет живыми все пальцами, понимаете? Без фокуса в лапках. Да, совершенно. Вот тот обман, единственный обман, я говорю без лжи, но это будет обман, который превращается в искусство, и этот обман мы... Единственное, вот момент, который, обман, который мы ждем. Да? Про тих артистів, які з інших регіонів приїдуть, уже говорити якось можна когось назвати? Чи ну, знаю, як завжди, це секрет. Я знаю їх, але це секрет. Там приїдуть такі в рангі заслужених артистів. Получити заслуженого артиста в жанрі ілюзії – це дорого стоїть. І от вони приїдуть, вони, ну, можна сказати, засипять цвітами всю сцену театру імені Гоголя. От це буде, я вже придумав, це буде, ну, я ж люблю 3 фінали. Один із фіналів буде, розумієте? А далі це вже секрет нашого концерту і підготовки. Це відбудеться 3 грудня? Ні, це 4-го. 4-го. Да, в понеділок. 2-го, потім 4-го. В театрі імені Гоголя. Бачите, через день, от те, що ми повертаємося, ну, що ми говорили. Вот такая вот жизнь, ви представляєте? Поэтому в голові все время вот крутится параллельно робота над каждым концертом. Що вам допомагає так концентруватися? Молодість.
Тільки це і спілкування, мабуть. Відчуття молодості тільки. А як же? Ну, я знаю, ви завжди, коли приходите до нас на ранок на Полтаві, спілкуючись з нашими ведучими. А що ви думаєте? Я же теж поступаю егоїстично. От ми з вами договорилися, я вже живу. Представляєте, у мене який буде насичений день, тому що ми пообщались, тому що ми поговорили о прекрасном. І це вже дає заряд інтересу. А що, наприклад, коли я йду на лекції по режисурі, от у мене сьогодні дві лекції по режисурі, я знаю, як вони чекають, як я йду, готовлюсь. Це все движение жизни. Вот такое движение жизни я бы посоветовал нашим всем полтавцам. Да? И почаще ходить. Не игнорировать, понимаете, не игнорировать то чувство прекрасное, которое заложено в музыке, в искусстве. Як зараз наші студенти поживають, які от тягнуться до мистецтва? А що, ви думаєте, да, от зараз пройшло переповнений зал, от ми показували традиційне, вони самі готують сказки, допустим, і от це йде конкурс. Ну, должен сказати, хореографи отримали перше місце, да. Я дуже рад, от таке от соревнування различних кафедр в постановці сказки. От у вас ви займаєтесь і хореографією, і вокалом, всім. Да. І получаю вот тоже удовольствие. Хто я думав, що в дитинстві, що я буду всім займатися? Ну, я займався фотографією, кіноіскусством, музикою, поезією, ну, художник був, все рисував. Ну, а як же? І от це вилізло в режисуру. Що таке режисер? Це ж не диплом. Взять, допустим, отримати диплом і бути режисером. Ні в коєму випадку. Режисер – це багатство того, що ти в житті знаєш. І от коли ти це ощутив, ти можеш поставити, пам'ятаєте, ми з вами вже робили 3 творчих отчети в Києві, да? Благодаря чому мені сказали, ну, тоді мене визвали в адміністрацію, сказали, Герман Ильич, нам прийшло указання наградити. Я говорю, не надо, у меня есть звание же заслуженный деятель искусств. Да нет, нам приказали. Я говорю, ну, мне надо, чтобы другим давали звание. Мне уже достаточно. Но если хотите, ну, дайте какой-нибудь там орден, медаль. Ради бога. Они послали документы. Я не знаю, как получилось. Очевидно, там рассматривали и сказали, да нет, за такие творческие отчеты Юрченко надо дать звание народного артиста. Вот такое вот получилось. Вот неожиданно. Що зараз найскладнішого от, в вашому такому творчій режисерській житті? Чесно говоря, от це те, що вже немножко більш мрачно. Года. От я все время говорю, те, хто приїжджає за границю, нет ли у вас там таких пилюль, щоб немножко взяти і вернуться чуточку назад. Ну, звісно, цього ж не буде. Поэтому треба жити. Поэтому треба все время трудитися. Це відвлекає від чувства, що там щось где-то побаливает, и вот так вот и живем. Герман Юрійович, я вам дуже вдячний за спілкування, за позитивну енергетику. Ну, спасибо вам, во-первых. Спасибо вот тем ребятам, которые работают. Я же всех знаю. Вот тоже только зайдешь в эту студию, и они все свои. И мы обнимаемся, мы говорим, и вот это для меня жизнь. Когда ты чувствуешь, что мы однодумцы. И я думаю, что чем больше таких будет однодумцев, тогда мы избавимся от того, что нас гнетет в нашем государстве. Ну, а продовжуючи тему концертів, про які ви говорили, от і у нас незабаром програма із Володимиром Дорошем і Миколу Біденка запросимо, можливо, тих музикантів, які також будуть брати участь, так що ми завжди раді спілкуванню з вами і з цими людьми. Я вже став, видите, як журналіст. От вечірня Полтава дала огромний розворот моєї бесіди с Дорошем, и вот я уже слышу звонки. Меня это радует, что это людей волнует, и это приближает опять-таки к искусству. К тем людям, которые живут не для себя, а живут для других. И это хорошо, я думаю. Дякую. Спасибо большое. Дякуємо. Дякуємо вам, шановні телеглядачі, що ви були разом з нами. Ранок на Алтаві завершується. Хорошого вам дня і до зустрічі завтра. На все добре. Пока.